200-метровий понтонний міст простягнувся через річку Чортомлик. У селі Олексіївка під Нікополем він замінить старий міст, який нещодавно зруйнувався під перенавантаженою фурою. Проінспектувати щойно зведену понтонну переправу прибув особисто керманич Дніпропетровщини Олександр Бондаренко. Йому надали право першого проїзду. Він залишився задоволеним. Два тижні, от пройшло два тижні від події, да, від 20 травня. Це вкрай короткий термін для влаштування повноцінного понтонного мосту. Це дуже швидкі терміни. І якість робіт, які ми подивилися і пішки, і проїхали на автомобілі, абсолютно комфортно і безпечно, що найголовніше для нас, можна зараз пересуватися цим мостом. Та щойно голова облдержадміністрації поїхав у справах, і одна із секцій переправи просіла. Дефект швидко усунули та пустіли автівки в реверсному режимі. Зводили цей понтонний міст півсотні військових і інженерів Збройних сил України. Для них це звичайна справа. На монтаж військовослужбовцям знадобилося всього 10 годин. Мост встановлювався шляхом скидування річних та берегових ланок з комплекту парку ПМП, який стоїть на озброєнні на сьогоднішній день у нас. Часу зайняло близько 10 годин. На сьогоднішній день залишається команда для утримання цієї мостової переправи в кількості 10-11 чоловік. В обласній службі автомобільних доріг кажуть, переправою може проїздити будь-який транспорт. Єдина заборона – вага транспорту не має перевищувати 30 тонн. На сьогодні вже встановлені всі знаки, які необхідні. Встановлено світлофор, який відрегульований. Підготовлено все необхідні штучні споруди, які додаткові були на понтонному мості для комфортного пересування. І сьогоднішнього дня ми можемо офіційно вже відкривати і впускати транспорт. Водій Віктор одним з перших проїхав переправою ще до її офіційного відкриття. Каже, зручно і нічим не відрізняється від звичайної дороги. Я вчора проїжджав, як би мазом нормально проїжджати. Ну, навіть без цього пандуса я проїжджав нормально. Ну, я думаю, з цим пандусом поїдуть і фури, буде все хорошо. Як їду по дорозі, нормальне відчуття, що ні прогибається, нічого не шатається. Понтонна переправа – лише тимчасова заміна зруйнованого мосту. Його ж обіцяють відремонтувати вже до кінця цього року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Овентюз, телеканал «Відкритий».